Стаття 11. Ісуса прибивають до хреста. Люди Божі, поклонися, святий люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу. Учителю, я бачу, як цвяхами прибивають тебе до хресного дерева. Міцно прибивають тебе, неначе прив'язують до дерева. У своєму житті я не раз надмірно прив'язуюся до грошей, пияцтва. Коротко кажучи, погані нахили прив'язують мене до дерева самолюбства. Господи, тебе прибивали до хреста, але ти переміг через воскресіння. Мені часто треба роздумувати над твоєю страсною дорогою та йти за тобою. Таким чином переможу свої закореніли нахили та прив'язання. Завдяки твоїм ласкам і твоїй допомозі я дійду до святості. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насусний дай нам сьогодні, і пусти нам провини наші, які ми хоч видувачі в нас. І не води нас у спокусу, але визви нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословена від лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нас. Голгото, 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 побути тут кожному слід, в цій тиші далекий є світ, Ти гоїш мій біль та муєш мій страх. Ісусе, Спасителю мій, то не цвях я, ні гріх тебе прибив, то не люди, а ні гріх тебе судив, то не цвях я, ні гріх тебе тримав, хоч давно це було за мене страждав. Судив, то не цвях я,